У цьому році футболісти молодіжної старосинявської команди «Енергетик Іква» стали бронзовими призерами чемпіонату області. За нагороди змагалися зі зясловськими ровесниками і перемогли 2-1. Своїм досягненням футболісти пишаються, втім, ніяк не більше, ніж тренери Ігор Міщишин, Валерій Баша та Олександр Девлиш. І зовсім не менше від хлопців радіють директор ДЮСШ Олександр Козирук і районні керівники. Всі ми прекрасно розуміємо, що здорове покоління сьогодні – це здорова нація завтра. В майбутньому, 2012 році, щоб ваше третє місце переросло в друге, а можливо і в перше. Я вітаю вас з такою подією і бажаю вам успіхів в подальших ваших змаганнях. Із подарунками прийшли на свято до футболістів депутати, президент клубу, благодійники, котрі чим могли, тим допомагали. Та приїхав голова обласної федерації футболу, який називає підготовку та участь команди Старої Синяви в чемпіонаті області подвигом. Это именно вот в пользу тех детей, которые принимают участие. Они занимаются делом, любимым делом. Это касается их здоровья, и быта. Вот. Они тренируются, они задействованы своим любимым делом. И я думаю, что есть перспектива в том, что кто-то из них достигнет, может, большего успеха, чем чемпионат области. У кожному селищі й селі, де може зібратися стільки хлопчаків, щоб поділитися на дві команди, обов'язково грають у футбол. Звичайно, як уміють. Тож у Старій Синяві вирішили, немає значення, велике місто чи ні, а футболу в нім неодмінно бути. І зневажати довірою дітей не хочуть. Як не буває скрутно, не пропустили жодної гри і показали гідний футбол, за що й отримують бронзові медалі. Ми виросли разом, футбол грали ще з двору. Ще з першого, з другого класу. А як команда, то ми граємо тільки 2 роки. Зараз то більш дружніші стали, всі один за одного, як то герою. Якщо ми вже третє місце взяли, то це означає, наприклад, що ми згуртований колектив. Було 16 ігор, пам'ятно було, можливо, останнє. Тому ми в ній виграли третє місце. З ким виграли? З Ізясловом. Який був рахунок? 2-1. Футбол – це не гра, це як частина життя. Тому я буду надалі працювати, старатися грати в футбол. Участь в обласних змаганнях юнаків додала популярності секції футболу місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Її директор каже, дітей тепер побільшало, бо вони бачать перспективу занять спортом. Другий рік поспіль ми приймаємо участь в чемпіонаті області вищої групи. І другий рік поспіль ми займаємо третє місце. Діти гордяться цим званням, і молодша юнь тягнеться для занять в секціях, що стосується фізичного розвитку футболу на Старосинявщині.